Що, шановне панство, дорога родина, Відвідай ТВ продовжує свою роботу. От мене звати Єгор Губіліт, я маю честь, радість і приємність сьогодні спілкуватися разом з вами, також з нашим гостем. От для нас буде важливо, якщо ви напишете в коментарях, чи принаймні своїми вподобайками покажете, що ми є, і що ви нас чуєте, от і тоді я вже буду знати, що ми є, що в нас все. Шановне панство, дорога родина. Так, я так розумію, що, що ми вже. А я включив Facebook. Так, так. Отже, так, бачу, що вже є. До нас долучаються люди помаленькі, вже біля 10 осіб. Так, так, вже такі пішли, такі, знаєте, такі всякі. Пальчики дгорі, як то кажуть, тепер модно, так? Ось, ну що, сьогодні в нас така дуже приємна буде розмова, тому що сьогодні така навіть сімейна, я би сказав. Ось, коли ми починаємо працювати з туристами, дуже часто туристи, коли ми пишемо, що ми поселяємо в Бергівському районі садиби зеленого туризму, і на цю тему є дуже багато гумору, туристи по-різному це сприймають, дехто переживає, бояться, хтось там уявляє собі якісь ізбушки. Коротше, дуже багато всього. Я хотів би сказати, чому ми, власне, це робимо. Коли ми починали туризм, в 2009 році ми з моїм колегою Юрком Перчом почали, побачили, що є попит і зацікавлення Закарпаттям, і ми вирішили на Закарпаття возити людей і починали з Долини Нарцисів. Ми мали домовленість з одною фірмою, що ця фірма набере, вони мали автобус, що ми наберемо півавтобуса людей, вони півавтобуса людей, і вони мали готель заброньований, ну, коротше, повеземо разом з ними спільно. Ну, і так вийшло, що попит був настільки великий на Долину Нарцисів, що вони набрали півавтобуса, і ми набрали. Вони ще набрали пів, і нам не сказали, а потім кажуть, у нас же повний автобус, робіть, що хочете. Ну, ми почали шукати автобуси і почали шукати проживання. А то 2009 рік не був такий, як зараз, що багато готелів, то тоді взагалі то окрема історія. Ми коли ще, до речі, розкажемо, як встановився туризм український внутрішній. Ось. Ну і коротше, в нас виникло питання з автобусом, ну ми щось там знайшли і з проживанням. Ми шукали, шукали і знайшли якісь там, здається, якщо я правильно пам'ятаю, в Яноші, Іванівка, Яноші, та біля Берегова. От. І хоп, ще люди хочуть. І ми думаємо, що робити? Ну реально нема де поселити. А я вчився в політехніці, вчився з хлопцями з Закарпаття. Взагалі мені досить якось завжди приємно з закарпатцями мати справу. Якось так легко з ними. Вони прості, хороші, працьовиті, скромні. Ну такі супер хороші люди закарпатці. Ось. І я їм дзвоню, кажу, лоце, слухай, в мене проблема, мені треба людей поселити. Він каже, я не знаю, але я знаю Пітю. Пітю може поможе. Пітю нич не знав. І ще хтось там порадив. Ну і так ми дійшли до там селищного голови села Бени Андрія Андрійовича Сухана. Ось. Ну і коротше, ми поїхали два автобуси. Я поїхав, поселився в готель, поселятися мав, а мій колега мав поселятися в, як то кажуть, зелені садиби. Ми переживали, бо направду я собі думав, що я в готелі крутий пацан. Я приїхав, розселив собі ліг, балдію. Вийшло так, що в готелі нас мене запевняли, коли ми домовлялися, що будуть двохмісні номери, трьохмісні деякі. У мене було багато пар. Виявилося, що майже все було трьохмісні, чотирьохмісні. Ну, коротше, я попав, слухайте, як кажуть, як ксьонзові хачі. Ну, але, ну, я думаю, якщо мені так важко, ми розселяли людей як могли. Я реально спав десь там на підлозі в якійсь хаті біля готелю. Водія ледве просив в автобусі ночувати. Ну і дзвоню до Юрка, кажу, Юрку, в тебе що? А він каже, та нормально, слухай, зустріли людей, розібрали, вином гостили. Я не знаю, якщо ніхто не дзвонить, не свариться. Та ні, каже, нічого такого. Та не може бути. Ну як, отак поселили в селі людей і нема ніяких проблем? Кажу, та знаєш, нема. І кажу, зрана побачиш проблеми, повір мені. Ну, коротше, коли настав ранок, мені багато людей сказали про мене цікавого. Поселили в цей супер-готель, в якому ще, до речі, там була дискотека півночі. От, і я вже мав читане, писане з самого рання. Ну, я думаю, а, то я такий, а в Юрка що буде? Дзвоню до Юрка, я. Каже, слухай, люди такі задоволені, щасливі. Вина накупляли, їх нагодували, всі щасливі співають. Ну, я думаю, може мене дурить, знаєте. Ну, коротше, виявилося, що він мене не дурив. Це все правда. І ми на другий тиждень вже всі готелі відмінили. Знайшли тоді Шарлоту Густавівну Чизмар, яка дуже багато нам допомагала, дуже хороша людина. Ось, ну і таким чином почали поселятися в зелених садибах Берівського району. Поселяємося досі. Це вже, який то зараз 20-й рік, то був 2009-й, це вже 11 років. Ось, ну і я
з великою приємністю люблю туди поселяти людей. І це вже ми поселяємо багато сіл, там Читфалва, Квасово, Оросіїво, Бене, Мужіїво, Варі, перепрошую, якось не назвав, Боржава, ось. Ну і задоволені, і принаймні і знаємо, що в Берівському районі там 75% мешканців, можливо, більше, це є етнічні угорці. Вони ще в 2009-му трохи гірше знали українську мову, зараз вони її прекрасно знають. Ми, як кажуть, я тоді знав погано угорську, зараз, може, трошки ліпше знаю, але вони краще знають українську, ніж я, і мені соромно. Ось за це. Ось, ну, але так як я не так багато їжджу, як наші гіди, вони краще знають, ніж я, угорську точно. Ну і сьогодні в нас така, це така була довгий вступ, у нас вже дивиться біля 30 людей. Ось супер, але щось не бачу, ну якісь там ті пальці вгорі, покажіть, що ви там нас бачите. Ось цей щось пишіть, до речі, можна писати коментарі, бо угорці дуже цікаві люди, і враховуючи, що ці є питання з мовою, деколи виникають такі, скажімо, ну, кумедні ситуації, про які ми частково згадаємо, але було б добре, якби наші туристи також щось згадали, бо це цікаво для нас всіх. Ми, до речі, збираємо гумор такий туристичний, наш гумор, не з інтернету, якийсь є тут, що стається в нас, і навіть в нас є на блозі стаття про гумор від Відні. Отож, і ці угорці, ну, хоча там є і русинське село, українське, це Квасово, ось, і ми з ними, от, українцями, угорцями, з українцями і угорцями Берегівського району, ми досить таких, я б не сказав, навіть дружніх відносинах. Це є вже такі родинні відносини. Та? Тому що я знаю, що на весілля наших працівників приїжджали люди з Читфалви. Та? Ми знаємо, що, наприклад, наша фірма святкувала 10 років, до нас приїхав автобус вітати нас з Закарпаття, і ми з ними є вже, ну, як родичі. Тобто я це не перебільшую, і коли ми деколи чуємо різні там нюанси, політичні там тертя, і для нас це не зовсім приємно, тому що ми знаємо, що угорці Берегівського району, не можу говорити за всіх, але я знаю за тих, з ким ми працюємо, з великою там повагою, і з нормально ставляться до України, і вони раді, що тут живуть, і мову знають, і, ну, тобто тут немає якихось нюансів, які могли б нас хвилювати. Тому сьогодні в нас є дуже така приємна розмова з таким чоловіком, якого ми знаємо з 2009 року, 11 років. Ось, маємо надію, що наша співпраця буде, ну, ще хоча б так років 20, 30, 40, і потім з дітьми їхніми, ось, і наші діти будуть продовжувати. Тому сьогодні в нас в гостях такий цікавий, колоритний чоловік. От, як він себе представляє, коли говорять, це є пан Шандор, от Олександр по-нашому, пан Шандор Деяк, села Читфалва. Пане Шандор, нас чути? Чути, добре чути. Ну, я вам навіть більше сказав, вже є Ніна Кучерява, вже каже, що Шандор, привіт. Я оце, до речі, бачите, вже вас згадують туристи, ось нас дивиться біля 30 людей. Ось, ну і розкажіть, будь ласка, декілька слів, пане Шандор, про там, про те, що робиться зараз в Читфалві, бо ми заскучали, якщо чесно, наші гіди, слухайте, і не тільки гіди, туристи дуже хочуть на Закарпаття. Ось і розкажіть, що там у вас, як. Знаєте, не тільки ви заскучалися, і ми вже заскучалися. Йовештейт. Йовештейт Киванок, загубив до панок. Ми так само заскучали, пане Ігорі, як і ви. Самі господарі вже давно кажуть, що навіть ні з ким вина випити по вечерям. Ви знаєте, що моя жінка, к примеру, кожну суботу спеціально варить голубці і бобрач. Думає, що туристи будуть. А ви що, їй не казали, що карантин? Так я їй казав, що карантин, але вона так чекає туристів, що вона спеціально варить голубці і бобрач. Кожну суботу. Я знаю, що... Добре. От. Ну, по-перше, пан Ігор, оце все 11 років почалося з пані Шарлоти. Ви знаєте, вона над нами провела експеримент, так називаємий. Ніхто не хотів туристів приймати, тим більше зі Львова. А сама Читфалва взяла і зробила, і прийняли. От і з цих пор ми робимо з вами. От. Наші господарки, кочим займається, Ігор?
По-перше, ми знаєте, що ми предоставляємо нашим туристам все время свіжі продукти. От, так що займаємося огородами. Слава Богу, в цьому році дощів вистачає, огороди будуть файні. От, насчет фруктів, може, чуть туговато буде. Ну, нічого, ми знайдемо, щоб паленку хорошу зробити. А скажіть, будь ласка, коли, наприклад, от починався це, ви кажете, що спочатку люди, наскільки навіть спочатку поселяли угорців, правда, в зелені садиби? Ну, потім вже, коли ми там почали, у нас виникла потреба в поселенні, то почали українці, мали якісь спочатку застереження, та переживали, може, були якісь, може, стереотипи? Ви знаєте, з 2006 року так під моїм керівництвом робить оцей сільський туризм. В перші часи ми приймали строго туристів із Угорщини. От, може, і за того, що й не було попиту зі сторони України, маю в виду. Но слава Богу, що ми з вами зустрілися і почали робити сих пор. У 2009 році дійсно щось таке сталося. Люди побаювалися. Я знаю, наприклад, що от Шарлота Густавівна тоді робила із Воржавою, робила вона із Мужиєвом. До мене дійшли чутки, що не всі люди хотіли приймати. От іменно із внутрішніх, ми так кажемо, із загор, із внутрішньої України. Ну, я вам скажу, що туристи з нашої держави по практиці. Це я вам кажу, туристи з нашої держави іноді і ліпше, ніж за кордон. От так. Тобто, ну, я знаю, такі історії мені розказували, не можу сказати, що в Четфалові, але загалом, що коли боялися прийняти українців, казали, о, та українці, та вони такі-сякі. А ті, хто прийняли, казали, ви пам'ятаєте, як у нас там були іноземці, які вони були п'яні і спали в тарілці з цим? А ти подивися, тут ми з українцями про оперу говоримо. Так? Тобто, що реально стереотипи, які є, от дякуючи нам, вам, ми можемо долати і доказуємо про те, що така особиста дружба між людьми різних народів, це норма, в тому немає нічого дивного. Ось. А ще скажіть, я знаю, що ви персонально, що колись такий був жарт, знаю, правда, неправда, казали, що колись одна з, коли питали одну з ваших там господинь, здається, Магдушка, якщо я правильно пам'ятаю, питали, де живе, де працює Шонівки, що ви там розказували? То якась така смішна історія. Ось. Ну, я в дійсності то робив на Золоторуднику, от, це в селі Мужиєво. От, якщо так поясню навперед, що по-угорськи баня – це шахта. От, і люди все приїжджають, люди, туристи наші, все думають, що я є директор школи або голова села. От, і у Магдушки запитали, що де Шандор працює. А вона так сказала, що подумала, ви знаєте, що наші хазяйки і досі так слабо по-українськи. Ну як? Більш вони ж вчили руську в ті времена. От, а Магдушка сказала, що Шандор робить у золотій бані і показала на колечко, що оце от копає, золото копає. От, і туристи сміялися, ну як от, баня то є баня, йоки. Вони думають, що за золота баня. А коли вона показала, що колечко, оце от він копає, тоді вони вже зрозуміли. Так що Шандор працює у бані. Я теж, до речі, коли читав колись про Довбуша, ось читав, що вони з опришками десь там нападали на золоту баню. Я не міг зрозуміти, що це означає баня, поки не поїхав на Бергівщину, і мені сказали, що баня – це є шахта. Тобто я вже зрозумів, що десь там, можливо, гіпотетично опришки нападали на якусь золотовидобувну шахту. Ось. Ну, а ви там, як ви в тій бані працювали, то у вас багато дома десь того золота? Десь там, може, якісь там 100 кілограм десь є, там, що з туристами не ділиться часом? Ну, в консервних банках оце золото не розплавиш, оки, ну, є у мене вдома пару кусків, я все нашим туристам показую. У мене спеціально тут є образці пару. Так хочуть поселятися, бо вже отут от пані Ніна пише, що вони мешкали у пана Шандора.
От Наталя Палій пише, що це направду так. Їздили 5 разів, жодного зауваження, так як нас зустрічали, поселяли, годували. Це мрія, пісня, тільки приємні спогади. Ось також нас вітає гостинний дім Дороття Ева Фодор. От так що нас вже дивиться біля 40 людей. От, а скажіть, будь ласка, от ми там львів'яни і кияни, вони вважають, що в Закарпатті кожна садиба має там пару тонн вина. Ось як от є, скільки десь, як правило, середньостатистичний мешканець там Берегівського району чи Виноградівського робить вина для себе там і для гостей? Ну, пару хазяїв знаю, що вони порядка 1000 літрів. 1000 літрів. 1000 літрів. Ну, 800 по 700 літрів це така середня для нормального хазяїна. Із того хазяїн дето бочку одну випиває. Що хотіли запитати пане? Так. Чути мене? Чути. Ми почали про вино говорити, слухайте, щось мені вуха заклало. А як цього року, до речі, цього року виноград? І буде цього року гарний урожай винограду? Ми весною думали, що померзло, або пару кущів у мене є. Люди не жалуються, що виноград не померз. Одне від погоди залежить ще от сонячна. Самі ж знаєте, пане Ігор, що виноград любить сонце. Зато і називається сонячне Закарпаття. От зараз якраз, коли я говорю про золото, то я мав частково на увазі і про... Чи маєте багато золота, от якраз золоте Закарпаття, винне Закарпаття. То також, що тут ваше золото. От. Дійсно, ви живете в такому чудовому районі, тому що у вас є золото в буквальному розумінні, аурум, так? Ось у вас є золото вино, у вас гарний клімат, ось у вас хороші люди. До речі, як там, бо я так, от, знаєте, не хотів питати, але запитаю, а то правда, що десь там кажуть, що будуть від'єднувати десь там до Угорщини? Бо люди в інтернеті всякі дурне пишуть, що ми переживали, ніч не спали. От і ми не знаємо, як ви там без нас, але ми без вас не хотіли би бути. Нам треба бути разом як то до кінця. Ну, в цих питаннях я якраз і вдома, пане Ігор, просто-напросто це все дурниці, прямо скажу. Бо від'єднати Берегівський район, від'єднати від Закарпаття, віддати Угорщині, про це і мови нема. По-перше. Зараз, згідно розподілу, значить, Виноградівський і Берегівський район буде одним районом Берегівським. Якщо хтось пише таку дурницю, що то буде Угорський район і так далі, досі, до сьогоднішнього дня, Берегівський район, населення Берегівського району 75% складало угорців, угорське населення. А якщо з'єднають нас з Виноградівським, буде Берегівський район, по розміру, звичайно, вже буде більше, от, то буде всього лише 43% угорців. Розумієте, о чому я говорю? По-перше, що буде розвиватися сепаратизм угорський, про це і мови нема. Так от наша практика з вами, пане Ігор, який у нас сепаратизм? От. Які у нас сепаратизм? Угорець та гостоприємний народ. Люди любить показати свою кухню, любить угостити вином, любить угостити паленкою, кавою і так далі. О чому мова йде? Ну, ми цим погоджуємося однозначно. Тобто виходить, що угорців в Берегівському районі стане 76% до 43%. Так? Тобто, по ідеї, так. Ну, але я так запитав, знаєте, бо це важливо знати. А ще, я не знаю, мені розказували колись, що ну, ви готуєте, дуже туристи люблять, ми всі про це мріємо, ще і попробувати такий хороший, домашній, гарний бограч або бограч-гуляш. Ось. І казали, що от ви настільки часто його готуєте, що вже не так часто самі можете його їсти, як би хотіли. Та? Тобто мені колись розказував один колега там з ваших, що поїхав десь за кордон і каже, той колега йому
друг, до якого він поїхав, каже: слухай, я такий маю таку гарну страву, зараз я даю гущу, така, вау, ти попробуєш, як у нас це робиться. Каже, як вона називається, бограш? А давай кажу якусь іншу, бо бограш я кожен тиждень з туристами 4 рази їм. Туристи, знаєте, для туристів це, ну, таке, якби 5 разів в тиждень або 4 їсти борщ. Та? Тобто, в принципі, як би ти його не любив, ось, але ти вже починаєш хотіти якусь там, не знаю, там, зупу з фрикадельками, чи якусь там, я не знаю, що там ще там, є багато перших страв. Ось. А ще скажіть, будь ласка, як там цього року, є якісь, може, там, ремонти поробили, там, що там, як готуєтеся, бо маєте на то час? Маємо на той час, звичайно ж, люди готуються, люди мають час, зараз обновлення йдуть по домам. От, я знаю, у Ковшоники, у Шандора обновляється внутрі повністю садиба. Пані Чила взяла та чуть-чуть розширилася. Пані Моріка з Йосипом поміняли для комфорту, поміняли вікна з дерев'яного на пластик, то вже економія, по-перше, для них, по-друге, комфорт буде для туристів. Пані Міклош і Марта зробили таку типу бісідочку, літню терасу, чи як ото навіть сказати, де можна буде для туристів готувати і барбекю, і навіть якщо сильно жарко, то можна буде і вечеряти на вулиці. От. Тобто ми вже приїдемо і буде ще краще, ніж було, хоча, в принципі, важко сказати, як може бути краще, бо було добре. Ось цей. Ну і ще хотів би, отак люди цікавляться, питають, о, скільки в нас дивляться, нас дивиться біля 40 людей. І давайте ми трошки розкажемо про саме село Читфалва. Ну, прошу модератора, пані Ірину, шановну, може показати якусь фотографію, от що такого є в Читфалві цікавого для нас, щоб туристи, хто ще не був, але я думаю, що багато хто не був, нагадає, хто не був, щоб знав, наскільки це гарне село і наскільки. О, це, до речі, так виглядає вечеря, так, тут я бачу, є в нас бограч, бачу голубці, навіть, ну, то так, це по центру сидить господар такий хороший, це Карло Гаті, так, от, щось не видно господиню пані Ільдіку, ось, так, давайте далі, що там ще в нас є, які фотографії трошки, це в нас сніданок, от такі великі, це є, то є лангуші, от, я, до речі, у пані Ержика, так, можливо. Туристи, до речі, люблять з повидлом, а мене навчили, я от не пам'ятаю де, можливо, пан Бейло поп з пані Евою, чи от не знаю де що, навчили, що лангуш дуже смачний, коли зверху сметану дати і ще посипати часничком, правда? От, він тоді такий, ой, супер, ні? Ще не добре говорить. Правду говорите, часничок і сир. І сметана. І сметана. І сметана, і часничок. Так, такий супер. Тобто він так, як основа той лангуш. Ну, такий один лангуш з'їв і вже можна хіба вечеряти. Тобто він вже можна і пропустити, такий ситний, хороший. От. Так, давайте далі щось ще подивимося. О, до речі, це є реформаторська церква в Читфалві. Ми зранку, як от маємо 8-й виїжджати, але деколи зранку, не деколи, а завжди з туристами за 5, за 10, 8 ще ходимо по храмах Читфалви, а там є такий унікальний ансамбль, настільки цікавий ансамбль храмів. Один, ну, найдавніше це є реформаторська церква, якщо мені не зраджує пам'ять, це є 1400 рік, так, пане Шандер? Так, ну, розкажіть трошки більше. Середина 15 віка, так. Ота фотографія, що у вас перша була про наш храм. Один турист запитав у мене, а що там лісниця, аж туди вилазять, каже, та дивитися на Угорщину. А Угорщина, до речі, від вас там за скільки? За... Ну, якщо вирісти там, де колокольня посередині, там, де оці маленькі вежі, звідти видно сусіднє село Мілота, то по воздушній лінії, якщо так порахувати, до кордону звідси від церкви десь 400 метрів. Ага, 400 метрів до Угорщини. Ну, там Тиса біля вас, правда? Оце так гарно видно. Ну, але цікаво, що оцей мурований храм, він є збудований всередині
15 століття, а вже вежа, яка й найвища, здається, найвища дзвіниця в Закарпатті, мені здається, чи, можливо, навіть найвища дерев'яна споруда Закарпаття. Так? Це 1770 роки, якщо мені не зраджує пам'ять. Так? 26-й, я наскільки. 1726-й, так? Так, так, так. О, бачите, і так. Вона не тільки на Закарпатті саме висока, і в Угорщині. Її молодший брат, так називаємий, чи сестра, недалеко від кордону, в сторону Берова, якщо проїхати кордон, чи друге село. Також так називається. Також і така сама, тільки вона менше по розміру, по висоті. Як будто по масштабу її сузили би чуть-чуть, та й все. Ага. Та давайте далі, що там у нас. О, і всередині у цій мурованій церкві реформаторській є такі, я здається, кесони їх називають, та? Чи касетон, чи касети, касети. Касети, ось розмальовані з орнаментом і Так, так. То народна орнаментіка, і от бачите, там є касета одна, 1753 рік, це коли касету робили, і там ще написано фамілія і ім'я плотника, який, ну тоді плотникам, і зараз може столярам, і може, як то по-другому називається, який їх строїв там внутрі і розукрашував. Бачите, так. Тобто, ну, що приємно, до речі, що мешканці Четфалви з такою великою повагою ставляться до своєї пам'ятки. Церква реставрується, правильно реставрується. І хоча в церкві є править там реформаторська громада, так, і, бо реформатори не дуже там потребують там ці стінопис там і фрески, але вони ось так відреставрують, шанують, залучають кошти. Тобто ми тут можемо бачити таку екскурсію зранку. Ну, але це за бажанням, звичайно, туристів, хто хоче йде, хто хоче не йде, хоча, як правило, 90% завжди йдуть. Людей ось і розказують їм про храм коротко, лаконічно. Ось так що прошу далі фотографію. То ще, то вже ми бачили. О, а тут ми бачимо чудове таке поєднання храмів. Тобто бачимо вежу ту давню і бачимо церкву нову, яка збудована була в 2000-х роках. Пане Шандо, розкажіть, вона така цікава, має таку архітектуру. Вона повністю дерев'яна. Так само. Що унікально в цій церкві, що два в одному, значить дві конфесії в одній церкві. Це греко-католіки і римо-католіки в одну церкву. Строїло церкву все село наше, не тільки ті дві конфесії. Внутрі зайти, вона знутрі повністю дерев'яна, унікально зроблена, бо греко-католічна служба наподобі православної. Це царські ворота, присутні царські ворота. А може далі нам покажуть зараз? Ну покажіть, може інтер'єр є, фотографія з інтер'єру. О, є, чудово. О, ну царські ворота там зліва-справа видно кусочок, а для римо-католічної служби це по центру алтар. Бо царські ворота зроблені унікально, вони як гармошка складаються набік, і тоді служба проходить римо-католічна. Якщо царські ворота відкривають, проходить служба. Ну, справа в тому, що рідко, коли вони все напіввідкриті, бо на службу ходять і римо-католіки, і греко-католіки ходять разом. Нема різниці. То один священник править, то другий священник, або ходять усі. Тобто, то правда, що, ну, наприклад, то царські ворота, ви маєте на увазі іконостас, що він сувається, розсувається. Так. І правда, що, ну, там римо-католики, вони забирають іконостас, а греко-католики роблять. Але то правда, що насправді люди ходять до церкви кожен тиждень, хоча правлять по черзі, що через тиждень греко-католики і римо-католики, а люди все рівно ходять, якщо римо-католики ходять до греко-католицьку службу, греко-католики на римо-католицьку, тільки священник міняється, що через тиждень, так? Так, так, так. То я хотів і розказати, що священник міняється, а люди все одні в церкві. Що той конфесій чи той, в принципі, на службу я маю право туди зайти і з удовольствием заходжу іноді, хоча я протестант, реформатор. Тобто у вас там повний екуменізм. Це, до речі, дуже цікавий і унікальний такий досвід, який треба розказувати людям, що от в селі Четфалова, де 1000 мешканців, наскільки я знаю, і люди ходять до будь-якої церкви, тому що і між вами завжди мир і злагода,
і та як має зрештою бути завжди і всюди, правильно? Так, так, так. А чи правда, от я щось чув, що в Закарпатті є таке, що якщо, наприклад, одружується, наприклад, там православна дівчина, а хлопець там, наприклад, римокатолик, то чи там греко-католик, то мама, то дочки ходять до церкви, до якої ходить мама, а сини там де тато. Чи такого немає зараз? То прийнята практика така між людьми, його змінити ніхто не може. За татом йдуть хлопці, а за мамом йдуть дівчинки. Якщо два хлопці можуть домовитися так, що один за мамою, а другий за папою. А якщо дві дівчинки, так само. Так само, щоб не були свади внутрі сім'ї, значить, то вже внутрі сім'ї домовляються. Ну, по обичаю, виходить так, що хлопець то за папою, а дівчинка завжди за мамою. Ага. Ну, бачите, так що стільки цікавого, бачите, країна велика, цікава наша, і всюди, в кожному районі, регіоні, як то кажуть, нас що край, то звичай. Дуже багато цікавого, і зрештою ми хочемо це також туристам розказати. Ось, ну і, може, пане Шандро, щось якусь, от бувають якісь веселі історії з туристами, от щось, якісь такі смішні каламбури, непорозуміння, які потім закінчуються такою там, радістю. Ви знаєте, я у мене був колись туристом, з вами приїжджав, от, і після того він став просто-напросто другом. От, стали ми друзями, він зі Львова, хлопець, не хочу, не буду називати, як його звати, як його там. От, і один раз Марічка приїхала з групою, і він у мене в гостях був. От. І Шандор, можна я з тобою піду в школу на розселення? Іди. Прийшов він зі мною в школу, Марічка розселяє, тобто Марічка познайомила, так само, як зазвичай, я там пару слов про наше село сюди-туди. От, і все, я кажу, що коли ви до нас приїжджаєте, то приїжджаєте як туристи, а уїжджаєте як друзі. От. І Марічка ж пару слов кинула про наше село, і цей от хлопець ззаді кричить. Так, так, я 3 роки назад приїхала з Марічкою, каже, і ніяк виїхати не можу. Ви знаєте, це так смішно стало в сім'ю кіно, як от вони ж бачили, що цей чоловік не з нашого села, що цей чоловік зі Львова, по акценту чутно зразу. Бо львів'яни говорять на одному наречі, примерно з центральної України на другому наречі. Я вже всіх примерно знаю. От Дніпропетровська особлива мова, Одеса особлива мова у них, знаєте. От. І людям смішно стало, що чоловік приїхав сюди 3 роки назад, і Марічка так дивиться на нього, бо знає його, що він з нею приїжджав, і каже, ніяк не можу виїхати. А ще деколи часто бувають якісь кумедні історії, тому що в угорській мові, хоч вона одна з найважчих в світі, але там нема родів. І як то в них є, я пам'ятаю, як до мене, коли я тільки почав їхати, я не питаю, хто це був, чи то була Ерджіха чи Магдушка, то вона казала, хорошо покушала, хорошо покушала. Якщо хорошо покушала, то точно Магдушка була. То як будто я її чую. Так. Ну то ще я хочу принагідно передати вітання всім господарям. Ось і пану Бейлі, по Бейлі з пані Евою, і Ільдіці з Карлом Гаті, і Йовшко Бачі з цього, з Перехресного з родиною, і Ержиці, і Ковшонію з дружиною Онікою. От, Ференцу обов'язково також з пані Андреєю, дружиною, от, і Марту з Міхлошом також треба нагадати. Ось, ну і Моріку, якщо я не знаю, згадав, не знав, ну і також Омбуді Чілу з Лоцеєм також, так що всю нашу родину спільну прошу привітати. Маю надію, що вони нас також дивляться. Нас дивиться наразі 33 особи. Ось, ну і
А ви не заскучили, господарі? От, наприклад, місяць-два нема туристів, та вже навіть більше три. Є якісь відчуття, що бракує, щоб люди приїхали там якось? Ну, як воно є? Смішна історія. Може, Ігор, звісно, звичайно ж, чогось не вистачає. Чогось не вистачає. Не вистачає того спілкування, не вистачає тих розмов. Що у нас... Даже от дівчинка, у якої я все беру ключі від школи, от, вона мене бачить у селі і питає, що туристів не буде, ще не запускаєте, ще не робите. От. Я, ну, я, може, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що от, кращої кухні, ніж в Бергівському районі, ну, там, по якості, по продуктах, по смаку, напевно, на Закарпатті, ну, важко буде знайти, тому що ви варите своїх продуктів, які самі вирощуєте, ви їх вирощуєте для себе і ділиться з тим з туристами. І в мене був випадок, от, відверто скажу, що ми жили в одному готелі з родиною. Готель, ну, такий, не скажу, що дорогий, але явно не дешевий в Закарпатті. І я цю їжу, яку нам давали в готелі, витримав 2 дні. Потім я вам подзвонив і казав: пане Шандор, рятуйте, я хочу їсти нормальний, реальний бограш, як він є, а не то, що тут готують. Мені просто деколи шкода людей, які їдуть в готелях, де є слабенька кухня, вони думають, що вони їдять таку справжню закарпатську кухню, але досить часто так не є, і ми це бачимо по анкетах. Ось. Але то правда, що от по бограшу, наприклад, я десь чув, що кожна господиня який свій бограч варить, от що відрізняється, так, там по наповненню? Саме смачний бограч, якщо вона готується мінімум на 100 літрів. Що? На 100 літрів в такому казані великому, от примеру, день на день села, або там на якусь сето, там, де найменш 50 людей буде їсти, там саме вкусний бограч. Ну, самі по собі, так як ви задали запитання, пане Ігор, всі господарки, не тільки бограч, але й голубці готовлять по-своєму. У кожного є своя специфіка, свої, ну, та, ну як, пан Ігор, у вас жінка готовить один кус, а друга жінка вже готує другий вкус. Ні, то в мене одна жінка, я перепрошую. Ну, я спеціально жартую, може у вас ще одна знайшлася? Ви б все... Ви розкусити, ні? Так. Звичайно, пан Ігор. Я вам скажу чесно, може, я не буду казати, де, бо у вас всі гарно варять, але є в Четфалві такі господині, що коли ти їш, ти не хочеш їсти, але воно ще їж, бо ти воно настільки смачно, що ти ну, після другої миски бограшу, ти другу миску голубців їш, і ті голубці такі вражають, що самі заскакують. Знаєте, от ти розумієш, це неправильно, ти розумієш, що ти будеш мучитися, бо ти переїв, але ти не можеш, бо воно настільки смачно, що ти цей. Тобто, ну, настільки господині, але я не хочу сказати, стільки в Четфалві, загалом в Берівському районі, в всіх селах, ну, дуже-дуже смачно варять. І ця їжа для нас є цікава, бо вона, ми ж не їмо там вдома часто бограчі, і голубці угорські, чи ми ж їмо торганю з дійсно перкельтом, чи лангуші, чи там інші страви, ось, але ми, ну, вже от, я знаю, що цього тижня Любомир поїхав на Закарпаття, ми пробували, ми так трошки зараз експериментуємо, ми запустили новий такий формат автівку мандрівки, ось, і надіємося, що скоро, може, з туристами з вами в цьому форматі приїдемо. Також беремо туристів, якщо є можливість, там мінівени в масках, щоб максимально дотримуватися умов і вимог карантину, і санітарно-епідеміологічних вимог. Ось то Любомир наш поїхав, то він так ожив, він такий щасливий повернувся, сказав, що він на рік помолодшав з туристами, бо дійсно гіди наші, я думаю, що і ваші господарі, вони для них оцей туризм і цей, як можна сказати, бізнес, це є стиль життя. Так? Тобто, можливо, вони би і іншу роботу вже не дуже хотіли, тому що звикли до людей, до спілкування. От.
Ну, взагалі, Любомир, та і ви, і Марічка, і Лесик, і всі остальні, і Ірина, і друга Ірина, і третя Ірина. Всіх просто не запам'ятаєш, от коли у мене в телефоні так і записано, от Іра 1, Іра 2, Іра 3, і обов'язково прикладена фотографія, щоб я знав, хто то такий, хто то до нас їде. Ви знаєте, пан Ігор, наші господарки і душу вкладають, зато у нас вкусно. Вони варять не для туристів, вони варять так, як для себе. Розумієте? От. І взагалі, четверолівські голубці славляться на весь світ. Ну так, треба було б зробити фестиваль, ми з вами планували, бо у вас колись був фестиваль, і от якось цього року, певно, не зробимо, а от, бо вже виноградне листя, напевно, не годиться, так? Ось, а наступний рік, може, і зробимо фестиваль голубців в Четфалві, от, чи свято голубців. Ми забули ще згадати про цю, що має свій готель такий великий біля церкви, біля Тиси живе. А Рената? Ренату, от, бачите, Рената може прибратися, правда, це з чоловіком, так. Ось. Я, до речі, дивлюся коментарі, бачу, що, ну, не знаю, чи то ми з вами такі файні, чи що, кількість людей богодякувати тільки збільшується, ну, так, біля 35-33. Ось, Валентина Чала каже, що вона хоче вже лангош з лекваром захотіти. О, слово леквар, я, бачите, не встиг похвалитися, мене випередили з повидлом, з лекваром, так. Ось, Галина Батюсь пише, що відомі місця їздили з відвідати, це приємно. Світлана Олександрова, яку ви не згадали, але ви вона вас пам'ятає, спитала, як з дорогами до Четфалви. Там, до речі, той кілометр дороги, що через залізницю поремонтували? А в прошлому році восени великі ями позаливали бетоном. Так-сяк. Надіюся, що щось кудись двинеться. А з Белегова до Виноградова як там? Ну, воно нічого. Ям немає, пан Ігор. Дорога. Можна сміло до Четфалви. Можна сміло їхати. Так. Ну, а з Вілока вже аж до Рахова почти дорога файна. Ага. Я так чув, що зараз на Синівір собираються щось робити. Оцей наш новий губернатор, він же об'їздив все. Я з ним спілкувався. От ми йому розказали, що от до примічательності Закарпаття, де йому що зробити. Оце ж рахуйте туристичний край. От тут по місту з керівництвом району я в добрих відношеннях. Ну або не хочу далі казати, з ким я не в добрих відношеннях, але поки він ушами не буде шевелити, доти і у нас дорога буде погана. До самого села. А ще, до речі, пані Оксана Кулиш сказала, що вона була в серпні 2017 року, господиню не застали, але пан Емір, Елемір з мамою тепло прийняли, так що вони дякують. Ось, ну і також прошу наших дописувачів, може якісь питання задавати, може згадувати, в кого ви жили, ось де були, бо є можливість послухати пана Шандора. А ще, до речі, прошу модератора Ірину, покажіть, як ми, от коли приїжджає група, як ми оце зустрічаємо людей? От там так видно, як хто там стоїть, що робить, якщо можна, якщо нас чує Ірина, якісь фотографії, можливо, маєте? Ірина? Є Ірина, немає Ірини. О, вже пише Сергій Перехресний, що пану Карлу привіт. Карло, то він живе на початку села. Ось такий великий, гарний такий будинок. От я коли приїжджаю в Четфалу, я стараюся ходити по гостях і до пана Карла, і до пані Магдушки, і пана Бейла, само собою. От, тобто передавайте вітання. Так що де наша Ірина? Може показати нам, як приймають, чи то тільки ми з вами? Ми такі вважаємо, що може ми тільки двоє говоримо, бо щось реально ніхто нічого не пише. Може ми, ну але нам з вами теж, я прошу поговорити, давно не чулися. Так що в принципі цей можна поговорити, так? Ірина є, а ну, зараз я її напишу, може вона цей. Так, пишу, так. От. Ну що, а ще якусь веселу історію розкажіть, може, там, про як хтось там... Я спомнив, в прошлому році до мене мав поселятися Лесик з групою. У них була дегустація вина у Параськи.
у Гіргіва. От. А ми з Федіром, з господарем, якраз по сусідству Параські поїхали за персиками на паленку. Шофер стояв на вулиці, з ним поздоровкалися, сюди туди, і бачу, що у Лесика лежить шляпа його гуцульська в автобусі. Шофер відкрив двері, ми у нього, так сказати, вкрали ту шляпу. От. І він, коли приїжджає до нас, до школи, зупиняється, і очі аж через скло у нього чуть не вилізли, як його шляпа його опередила. Бо шляпа вже була у мене на голові. Ага. Ну бачите, а ще там є така історія, пам'ятаю, якась жіночка казала одному мужчині, хотіла зробити комплімент. Ось, і сказала, хорошо там, що там, пам'ятаєте, якась така була, коли ще мову підівчала, так, коли гарний той мужчина парфуми мав, ось так напахнячився господиня. А, пані Мардушка, гарно воняєш. Це такі літучі фрази, знаєте, залишилося з цих пор, що от хороший запах, значить гарно воняєш. Так, що, ну, було це. Ну що, Ірина, можете нам показати фотографію, там, як ми зустрічаємо, як нас зустрічають господарі, наприклад, там в школі чи цей? Якщо можна, звичайно, бо я не знаю, чи Ірина отримала цю фотографію. Ось, ну, поки вона цей шукає, то можемо вже помаленьки думати про там підведення підсумків. Ось, бачу, що пан Петро Гусар пише, що садиба Бейлової та Єви найкраща. О, до речі, це теж дуже цікавий коментар пана Петра. Коли люди рано сходяться до автобусів, то вони... Кожен, хто приходить, він вважає, що йому було найліпше. Знаєте, каже, ой, нам так було добре, ті кажуть, що нам було добре. Тобто люди реально думають, що саме вони, їм найбільше повезло, ось, і що саме вони жили в господарів. А скажіть, будь ласка, наприклад, коли люди їдуть та, від нас, там, вони беруть контакти, там, ще, часто люди повертаються там, чи багато раз? Є, іноді повертаються, ну, справа в тому, що не всі, та я можу так, ну, сказати, процентів 5, процентів 10 навіть буває, що повертаються, бо люди збираються просто з сім'єю, своїм транспортом, їдуть і дзвонять зарані, зупиняються у нас, бо у нас було гарно. Було таке, що приїжджали з вами, з турфірмою, от, а потім приїхали лічити доньку, приїхали на 2 тижні. От, кожний день доньку возили в берегу в басейн, то в берегу, то в Косиньо. В Косиньо в одному басейні ж не накупаєшся, то вже надоїдає. То в берегу, то в Косино, а днем вони їздили просто по Мукачу своїм транспортом сюди-туди, по всьому Закарпаттю. Ну, вони були задоволені. І так само сталося для хазяйки тяжкувато, бо на два тижні зробити меню. Ну, я знаю, що дівчинка, маленька дівчинка була 6 років, вона вже моїй жінці по хазяйству допомагала, курей кормила. Щось відключилося. Ні, навпаки, Ірина показує фотографії, як ви зустрічаєте гостей. От, до речі, видно, що коли приїжджає група, пан Шандор зустрічає. От, на столі стоїть, що тут там, якісь вода мінеральна, я так розумію, так? Якась, ну, так, да, зліва там домашнє вино, справа паленка, посередині ропі і водичка мінеральна обов'язково. От, а далі ще там наступну фотографію, може, покажіть там, от. А це господарі. Це всі господарі, господарі, які стоять, чекають своїх туристів. Так, пан Бейло, потім бачу Карло, потім Ферен з дружиною Монікою, потім є... Моніка, Магдушка, Чіла, Ержика, Моріка і пан Міклош, бо пані Марта дома готовила. О, бачите, є. Та, давайте наступну фотографію, якщо така є, ще одну, щоб, може, щось
Вже нема. Ну, достатньо. Та, я думаю, щоб люди бачили. Ось тут, до речі, питає Сергій Перехресний, чи цікаво, чи пан Карло відремонтував гойдалку. Ви не знаєте, як там у нього з тою гойдалкою? Відремонтував. Я, наскільки бачу, у нього вона стоїть робоча. Ну, так. А що, він там спав у гойдальці, чи що? Мені важко сказати. Це просто важко історію. І Оксана Кулич питає, що пан Андрій розповідав, як одного нашого туриста після паленки визволяли у прикордонників серед ночі, тому нас просили пити з головою і не бродити по селу, бо кордон за 400 метрів. Щось таке було? Ну, розкажіть чесно. Майже було. Майже було давно, но не правда. Про таке забуваємо просто-напросто. Чоловік ходив по селу, а у нас же ночі прикордонний наряд. Як визволяли таким макаром, що просто він позвонив Андрієві, поїхали, і ми пояснили прикордонникам. Його нікуди не забирали, слава Богу, він ще в селі у нас був. От, він ходив, провітрював голову після паленки. Я пам'ятаю, в мене був такий випадок, що у нас були, я віз групу корпоративну, і якраз то було тоді, коли зробили паленку з полуниці, от, з трускавки, та, чи з клубніки. Та. З клубніки. І вона якась така, ну я не любитель паленки, я більше вино, але вона дуже легко п'ється. Та, от. І в нас був один такий турист, ну такий, ну не то щоб грубий, такий моцний, такий накачаний. І я знаю, що ковш Шоні, великий Шоні, він так вміє так підійти, що він, я не знаю, він кожного вгостить, і так вміє підійти, що ну, туристи не годні встояти, як він вміє приказати, розказати. І він цього мужчину такого міцного так накачав тою паленкою, що той ледве тримався на ногах, і одного разу навіть так, я не рівно, так як стояв, так і в траву впав. Тобто я був, чесно, він на цей, так що... По-різному є, кожен хтось розраховує сили, хтось не розраховує сили. От, ну, як правило, туристи різні. О, тут, до речі, є фотографії, як ми на вечері там я, Марічка, Лесик, пані туристка з нами. От, і ми вже це вже, я так розумію, кінець вечері. Це є в пана Карла вдома. Ось солодке, там голубці, вино. От, і ну, це я, вже кінець вечері. Це вже кінець вечері, так, то вже там цей, так, направду. Ну, так як там вже кінець вечері, і люди вже нам всякі там цьомчики посилають, всяку всячу, давайте ми вже на кінець щось побажайте ми вам, а ви нам і туристам, от, щоб ми вже, як то кажуть, помаленьки закінчували, бо багато говоримо про їжу, і, чесно кажучи, шлунковий світ виділяється, і треба щось йти добре поїсти після такої гарної розмови. Ну, пан Ігор, що побажати? Всім туристам, котрі у нас були, я все кажу, приїжджайте ще. А тим, котрі не були, приїжджайте до нас. Всім бажаю здоров'я міцного. Дивіться, бережіть себе в цьому, від цього віруса. В принципі, вірус теж такий, як знаєте, як ото Бандера в Криму. Так, ну що, який? Вірус питає кримчанина, каже, ти бандерівців видів? Каже, ні, а вони тут. Ага. От, а потім про зелених чоловічиків, каже, ти русських солдатів бачив? Каже, бачив, а їх нема. Ага, бачив. Так що з цим вірусом теж таке. Вроді і є, а вроді і нема. Чорт його знає. Бо у нас... Вдогонку, я щось, це, напевно, швидше треба запитати, а ви скільки десь так от туристів приймали, приймаючи Тфалова в рік? Там, декілька тисяч приймає там? Ну, чи ви так не рахуєте? Чесно кажучи, я не рахував, ну, порядка, ну, грубо, десь 1000-1200 разом з Новим роком. Ага. Я пам'ятаю, коли такий був випадок, ви казали, слухай, я тебе прошу, в нас не встигає постіль. Цей сохне, ви зараз хотіли цього. Було таке, так. Дайте хоч день передихнути, бо реально постіль не стигає висихати. Ну це після Нового року. Після Нового року там вже Різдво, Старий Новий рік і так далі. От Новий рік. А перед тим починали ми з Різдва, так називаємо католічного з нашого. Кльова історія, це можна розказати, до речі. Тут теж, чим, бачите, чим
бо вже не будемо ще прощатися, бо є історія. Знаєте, я просто чим добре, коли різні народи живуть в одній країні, в яких є різні звичаї. Та, наприклад, от коли є Пасха, то Пасха в Риму католиків є там на тиждень-два раніше, а в нам православні греко-католики пізніше. Я правда не знаю, як ваші греко-католики святкують. О, то ми, наприклад, коли є Пасха, в нас нема Пасхи, то ми поселяємося. Ну, у вас Пасха, а в нас нема. Та? То ми поселяємося у Квасово, де ця ідея Пасху святкують та як ми. Та? От, а коли ми веземо тих, що під час нашої Пасхи туристів, то веземо до вас, ви нормально поселяєте, тому що ви вже відсвяткували. Та? І люди там у вас живуть, і, скажімо так, ті, хто є там православні, як, чи греко-католики, як Квасово, то вони тоді святкують. Тобто ми таким чином комбінуємо, так? Тобто поєднуємо одне з другим, так само Різдво. Та? Тобто, а ви вже, певно, і два рази Різдво святкуєте. О, ще цікава історія, що коли ми поселяємо вас гостей наших, там, чи зі Сходу України, то ви також готуєте вже 12 страв, так? То ніби щоб ознайомити, хоча колись не готували, правда? Не готували 12 страв на Різдво. Це для нас було новшество. Ну, зараз я вам скажу, пане Ігор, що наші дівчата вже даже кутю готують і люблять кутю. Ото то дійсно, то є дійсно вкусно, вони так сказали. Но закарпатські звичаї такі, пане Ігор, що от, примеру, у нас Пасха, а у Квасові через тиждень буде, то у Квасові на нашу Пасху ніхто не робить. Із-за поваження, із-за поваги до нас. А на їхню Пасху, я маю в виду на православну Пасху, у нас в селі таким ніхто теж не займається звичайними роботами. Люди просто-напросто віддихають. Так само на Різдво, так само на всі праздники. Оце от колорит Закарпаття, що люди друг до друга відносяться з повагою. Розумієте? У тих праздник, значить, ми теж не будемо дрова рубати, не будемо колоти, не будемо... внутрі хати, то що є робота, маю в виду, там зараз машинки, автомати, стірка, то воно не така, як раніше було. От, люди постирають, не за то, ну, ніхто дрова, ніхто в огород не йде, не копне землю і так далі. Дуже добре, якраз що от ми продовжили з вами ту розмову, і мені здається, оце ваше закінчення, воно, ну, надзвичайно важливе для розуміння Закарпаття, та що там живе багато різних людей. Звичайно, українці там, наскільки я знаю, десь біля 80%, але і крім українців там живуть інші народи, і вони живуть там в повазі, в дружбі, взаємно. Ми це відчули з ваших слів. Ось шанують одні других, і є там добрим прикладом навіть для там, можливо, інших областей України, як можна жити разом, дружно, правильно, запрошувати гостей, любити гостей, поважати гостей. І я бажаю там вам, господарям, щоб ви ще цього року і наступного року неодноразово мені казали: Ігор, у нас не стигає сохнути білизна, стільки туристів. Тобто, та, тому що туристи хочуть до вас. О, так що дуже вам дякую. Дякую всім тим, хто нас чув. Люди вже пишуть в коментарях, що обов'язково приїдуть. Так що Вісонтлата Шрая, якщо я правильно пам'ятаю. От. Правильно пам'ятаєш, Вісонтлата, що? Всього найдоброго. Здоров'я бажаємо. До зустрічі. До зустрічі. Надіюся, ми ще доженемо цей рік. Будемо робити все для цього. До побачення. Добре, до побачення.